По обіді до Запоріжжя приїхало 40 людей, ще 4 родини – близько 16-ї години. У модульному містечку їх розселяли працівники комунального підприємства «Наше місто». Є тепло, гаряча вода і предмети першої необхідності. Це дозволить знаходитись тут нетривалий час, каже Поліна. Тут я, дитина, яку ви бачили, ще двоє. Моя мама залишилася там, бабуся також залишилася. І чому не приїхала ваша мама? А вона працює. Не захотіла залишати місто. Дім, все ж таки. Ми сюди приїхали, сподіваюся, ненадовго і сподіваюсь повернутися найближчим часом до міста. По східному лопасили хорошо, снаряди летіли в дома, машини горіли. Оселилась у модульному містечку і вагітна Дар'я з двома малолітніми дітьми, братом та сестрою. Ночували ми сьогодні в коридорі, тому що почалися обстріли дуже рано. Ночували ми сьогодні у коридорі, тому що обстріли почалися дуже рано, десь о 4-й ранку. Дочекалася, коли приїде друг моєї сестри. Він працює у патрульній поліції. Він нас сюди і привіз. А чому в коридорі? Там безпечно? Да, тому що так, наші вікна виходять на море, і було страшно, що від вибухів вікна повилітають. В коридорі це єдине місце, де немає вікон. Там хтось залишився в Маріуполі? Так, звісно, бабушки, дідусі, папа. Вони не захотіли переїхати? Бабушки, дідусі, ні, папа. Бабусі, дідусі – ні. А мій тато військовий, у нього немає можливості їхати. Нагадаємо, модульне містечко для вимушено переміщених осіб було облаштоване у Комунарському районі Запоріжжя у 2014 році, коли розпочалися військові дії на Донеччині і Луганщині. Сьогодні першу гуманітарну допомогу сюди привезли співробітники Червоного Хреста та волонтери благодійних організацій. Перше, про що ми дізналися, що їде 19 осіб, і вони перші були 19 осіб, і ми їх намагалися забезпечити спільно з партнерами, мобілізували партнерські організації, Caritas Запоріжжя, вони знайшли можливість надати ковдри, але нас кількість недостатня, і ми шукаємо зараз ресурси для того, щоб допомогти цим. Волонтери благодійного фонду Caritas Запоріжжя привезли набори з предметами першої побутової необхідності. Зараз важко визначитися з точною кількістю людей, оскільки вони ще продовжують під'їжджати, каже Ярослав Невзоров. Тому привезли перші 10 наборів. Ми сьогодні привезли подушки, ковдри та пледи, а також миючі засоби для гігієни. Це пральні порошки та такі засоби, щоб можна було почистити приміщення для того, щоб люди могли жити там. Найближчими днями волонтери привезуть до модульного містечка і продуктові набори. Сподіваються і на допомогу інших благодійників, каже волонтер Карітасу Ярослав Невзоров. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.